Не сумуй. Це не твоя провина. Зовні ти не такий, як всі. Пам'ятай, ти прекрасна людина. Твоя врода в твоїй душі. Вітаю вас! Так, це ток-шоу «Ліцеїст», а це означає, що сьогодні середа, 17:15 вечора, саме час для відвертих розмов. Минулого ефіру ми обговорювали тему реаліті-шоу на телебаченні «Усі за та проти». І, як виявилося, ця дискусія викликала бурхливу реакцію серед наших глядачів. Тому, як і обіцяли, ми продовжуємо цю тему. Нашими порадниками сьогодні будуть представник Центру по розвитку персоналу «Геліос» Нікіфорова Тетяна Михайлівна та лікар дерматокосметології «Медестет» Човган Ельвіра Миколаївна. Передусім пропонуємо надати слово лідерам. Про які події цього тижня нам розповість активна молодь? Рубрика «Лідер». Всім доброго вечора. Мене звати Самиленко Марія, я президент закладу «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 18 Вінницької міської ради», а також заступник голови міської молодіжної громадської організації «Союз старшокласників «Лідер». Сьогодні хочу вам розповісти про підсумки школи лідерів, яка проходила на весняних канікулах в Вінницькому міському палаці дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної. Отож, минулого тижня, а саме 2 квітня, лідери учнівського врядування та шкільні омбудсмени зустрілися з виконуючим обов'язки міського голови Сергієм Анатолійовичем Моргуновим, де могли поставити йому запитання, які хвилюють. Найбільше школярів цікавило проблеми розвитку нашого міста Вінниці, а також держави в цілому. Крім того, лідери задавали запитання стосовно проблем, які хвилюють у своїх навчальних закладах. Сергій Анатолійович розповів про децентралізацію влади, про реформу місцевого самоврядування, про розширення меж міста Вінниці. А також наголосив, що окрім бізнесових питань, потрібно враховувати проблеми, які хвилюють територіальну громаду міста. Загалом зустріч вийшла дуже корисною та пізнавальною. Крім того, підсумком школи лідерів став конкурс соціальних відеороликів «Вінниця – європейське місто», де усіх учасників школи об'єднали у 5 груп, кожна з яких повинна була презентувати свій власний відеоролик та своє власне бачення до Вінниці як європейського міста. Наша Вінниця – найпрекрасніше місто. Ми перші у списку Forbes. А наш Вова Гройсман – спікер Верховної Ради. Вінниця – європейське місто, тому що наше місто прославив один із найвидатніших лікарів всього світу – Микола Іванович Пирогов. Ми – європейське місто, тому що у нас найчистіші вулиці. У вінницьких трамваях завжди лише щасливі білетики. Ми є хлопці, хлопці-олігархи, нічого нас не колише, ми заробляємо бабки. Вінниця – найкраще місто. У нас завжди є місце, де зробити селфі. Вінниця – найкраще місце у світі, адже тільки у нас на кожному кроці можна відремонтувати свій телефон. Вінниця – європейське місто, тому що тільки у Вінниці є прозорий офіс. А одразу напроти міськради знаходиться готель «Савой». Ми одразу ж переносимося до Франції, а також це будівля, в якій вперше було побудовано ліфт. Вінниця – це європейське місто! Якщо молодь сьогодення настільки небайдужа та активна у суспільному житті, то ми переконані, що доля Вінниччини і в цілому України в надійних руках. А ми крокуємо далі, наступна рубрика. Сьогодні ми продовжуємо обговорювати тему реаліті-шоу на телебаченні «Усі за та проти». У цьому нам допомагають представник Центру по розвитку персоналу «Геліос» Нікіфорова Тетяна Михайлівна та лікар
косметолог косметології Медестет Човган Ельвіра Миколаївна. Ви маєте можливість звернутися до нас у прямому ефірі за номером 45-04 чи висловитися на нашій офіційній сторінці ВКонтакті, електронну адресу якої ви зараз бачите на своєму екрані. Що ж, давайте розпочнемо! Людська краса. У чому полягає її істина? Наша думка про людину формується за її зовнішнім виглядом. Але хіба можна вважати когось привабливим, якщо всередині у нього порожньо? Наше телебачення буквально у полоні різних реаліті-шоу. І як ми з'ясували у попередньому ефірі, для багатьох їх учасників це є прямим квитком до визнання та популярності. Але є й такі, що приходять за допомогою. У кожного своя доля. Існують люди, яким у житті все дається без перешкод. А є й такі, які протягом життя натерпілися не лише морально, а й фізично, і потребують підтримки. Світове телебачення, а згодом й українське, пропонує вирішення проблем певних фізичних вад за допомогою серйозного оперативного втручання. Це можуть бути проблеми із надлишковою вагою чи обвисшою шкірою, але буває і серйозніше. Продовжимо розмову після відеоролика. Пані Ельвіро, таке питання до вас. Чи варто вирішувати проблеми настільки радикально? Наприклад, якщо у людини є надлишкова вага, чи обов'язково відразу вдаватися до методів ліпосакції? Можливо, у вас є свої приклади? Ну, я считаю, что, конечно, безусловно, сразу с радикальных таких методов начинать не нужно. Обычно это лечит при ожирении и при слишком большом весе врач-эндокринолог. То есть человек должен обратиться к врачу, сделать анализы, и тогда уже врачи работают и диетолог, и тренер. Назначается специальная диета, физические упражнения. Ну и, конечно, иногда помогает косметология в виде каких-то терапевтических воздействий. То, що от раніше примінялось і вже перевірено часом. А бувають такі ситуації, коли, наприклад, у людини надзвичайно серйозна вада і без втручання хірургії неможливо обійтися? Конечно, бывает, конечно. Там уже действительно подключаются хирурги и делают, и когда человек, у него булимия, он не может остановиться, он ест без конца, ему делают баллонирование желудка, то есть и операция по резекции желудка. Ну, не все однозначно к этому относятся, но липосакция тоже присутствует, но это уже крайние меры. Тобто причина в тому, що все залежить від того, чи потрібно вдаватися до таких методів, наскільки у людини серйозна проблема. Якщо це вредить здоров'ю, тому що це нагрузка на сердечно-сосудисту систему, то тоді, звісно, врачи вже вирішують, яку тактику вибрати. Дякуємо вам за відповідь. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, якщо жінка народила 5 дітей, то, можливо, можна вибачити їй певні недоліки зовнішності? Адже вона і так вже є прекрасною, якщо вона є матір'ю. Ви знаєте, моє мнение в отношении красоти, оно немножко отличается от общепринятого, потому что человек может быть... Вообще матери можно выпечить и все, абсолютно все, и не только маме, можно любой женщине, любому человеку, потому что внешние атрибуты красоты, они хороши только в период 15 секунд, то есть первого впечатления, которое мы формируем о человеке. Но на самом деле есть такое понятие, как синдром тяжелого лица.
Какой бы человек ни был прекрасным, какие бы у него ни были правильные черты лица, если у него взгляд не горит, если он тухлый, если он угрюмый, никакая пластика, никакие уколы, ничего абсолютно ему не поможет. Для меня человек красив в двух случаях. Когда он разумен, интеллектуален, и самое главное, когда он счастлив. Мы видим другого совсем человека, и поэтому мы не замечаем какие-то недостатки. И вы прекрасно понимаете, что в каждом человеке есть эти недостатки, как бы красив и как бы он хорош не был. Поэтому я думаю, к этому немножко нужно проще относиться и искать в себе, в первую очередь, не недостатки, а как раз искать в себе достоинства, их делать лучше, культивировать их и работать над этими достоинствами, а не наоборот, в принципе. Тобто, якщо якою б людина не була зовнішністю, вона не може бути красивою, якщо вона не є щасливою. Ми можемо, вона красива, нам кажеться, в данный момент, да, то есть мы смотрим, вот нам кажется, что этот человек симпатичный, нам кажется, что этот человек красивый, мы начинаем знакомиться и видим, вслед за ним идет за этой красотой какие-то эмоции, и тогда эта красота пропадает, она становится неинтересна, она становится холодной, и да, она блестит, да, это сродни покупке или подарку бриллиантов, я не знаю, дарили ли вам когда-то Эльвире, это точно, да, дарили ли вам бриллианты, то есть нам очень кажется, что вот этот подарок будет безбожно интересный, нам хочется его получить, нам он нравится, мы одеваем это колечко на руку, две недели, три, и мы даже забываем, что это бриллиант, мы забываем его красоту, но может быть какая-то вещь, подаренная ребенком или любимым человеком, абсолютная безделушка, все что угодно, и она нам теплее и красивее, чем холодный бриллиант. Не обращали никогда внимания? То обратите, да, и тогда будет все понятно, что такое красота. Дуже дякую, пані Тетяно. Ліцеїсти, давайте все-таки повернемося до теми шоу. Ми знаємо, що ви переглядали їх неодноразово. Загалом, скажіть, як ви ставитесь до них? Що ж, по телевізійних каналах крокують безліч типів таких шоу. Особисто я знайома з тим типом, де набирають людей і показують, як кожен з них худне, як іде до певної своєї мети, ставить її і досягає. А є інший тип шоу, коли приходить людина на проєкт і за допомогою хірургічного втручання з неї роблять так званий ідеал краси. Що ж, це, здається, такі схожі шоу, але водночас різні. Коли ми дивимося перший тип, є якась мотивація, ми дивимось, людина сама до цього добилась, вона зробила себе саму таку, і що це дійсно можливо. А другий тип, прийшла, ліпосакцію зробила, і от красуня. Це якийсь легший шлях, мені здається, може можна якось без хірургічного ножа впоратись, моя думка така. Зрозуміло, дякую. Хто ще бажає висловитися? Я взагалі ставлюсь до таких шоу, в принципі, позитивно, тому що дійсно є такі, які показують, наприклад, поведінку дітей чи будь-яких людей, і вони показують приклад, тобто як потрібно чи не потрібно робити. Я вважаю, що саме такі шоу показують людям якісь приклади, заставляють розмежовувати погане і добре. Тому, в принципі, я ставлюсь до них позитивно. Дякую. Вероніко? У мене таке питання до Ангеліни. Ось ти кажеш, що в першому варіант шоу – це мотивація і так далі. А якщо неможливо без того, щоб без хірургічного втручання? Звісно, такий варіант можливий. Коли неможливо без хірургічного втручання, тоді питання стоїть зовсім по-іншому. Тоді, звичайно, коли це, наприклад, вроджена вада, чи коли дівчина чи людина потрапила в якусь автокатастрофу, тоді, і півлиця немає, тоді зрозуміло, що без цього не обійтися. А коли людина просто має зайву вагу, то я думаю, що можна обійтися все ж першим варіантом і
просто схуднути, просто поставити собі мету і досягнути її за допомогою фізичних вправ, за допомогою правильного харчування, а не, ну, просто розумієш, коли лягаєш під хірургічний ніж, то мені здається, це неодноразова процедура. От, шановні експерти, скажіть, будь ласка, якщо, да, в даний період часу я зроблю, не я, людина зробить собі операцію, чи потрібно проходити якісь процедури після неї? Тобто вона є одноразовою, чи її потрібно повторювати? Ну, случаи бывают разные, бывают необходимы корректирующие операции. И вот действительно в отношении ток-шоу нужно понимать, что всегда ли у человека хватает средств потом продолжить лечение. Это вот один вопрос к продюсерам таких ток-шоу. И второй вопрос, все-таки уже небезызвестно, что шоу ограничено временем, и людей, которые в нем участвуют, сокращают в периоде реабилитации. И даже был случай о том, что вот говорилось, что женщине сняли компрессионное белье при пластике груди, у нее потом получились осложнения, и ей, в общем-то, необходима была помощь, і вона її не отримала із-за відсутствия средств. Зрозуміло, дякую. Тобто, такі шоу взагалому, як показують нам на телеекранах, спрямовані на благодійні, що от ми робимо з людини красуню, типу, це безкоштовно, але ж потім, звичайно, як ви сказали, не завжди вистачає грошей. Ну, зрозуміло, дякую. Я теж хотів запитати, ось, наприклад, ви казали те, що потрібно підтримувати, робити якісь там додаткові ін'єкції, можливо, що ще. От, наприклад, якщо людина перший раз в житті робить хірургічне втручання, і так виходить, що кошти є, а от потім, коли потрібно все підтримувати це, то так виходить, що в людини немає коштів. Як їй вийти з цієї ситуації? Як, ну, що далі? Можна перестати робити це? Чи потрібно все ж таки знаходити кошти і далі якби спрямовувати їх в свій розвиток хірургічного втручання? Адже навряд чи ці шоу будуть надалі піклуватися про цих людей. Да, совершенно верно. Ну вот если отвечая на ваш вопрос, если у человека есть средства и он начал делать какие-то процедуры, то есть нужно понимать, что есть разграничение хирургических процедур и малоинвазивных косметологических процедур, где используются биодеградирующие препараты, которые биодеградируют, например, там гиалуроновая кислота на воду и углекислый газ, то есть вполне физиологичные вещества для нашего организма. Через время, если человек не хочет продолжать делать подобные процедуры, он просто возвращается к своему изначальному виду. Ну, тобто, и це как бы не зашкодить далі, ну, шкірі там чи ще якісь? Нет, нет, абсолютно нет. Дякую. Пані Тетяно, а як ви відноситесь до цієї фінансової проблеми? Адже нам відомо, що у закордонних шоу такого типу, у їх головних героїв в майбутньому не виникає таких питань, адже і фінансовий стан учасників, і ціни на даного роду послуги, вони не мають такої шаленої різниці, як у нас в Україні. Дело в том, что я не могу сказать точно и объективно, как происходит вопрос оплаты шоу, гонораров людям. Вибачте, у нас є телефонний дзвінок у студію, ми одразу повернемося. Доброго вечора. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вот сейчас очень много шоу-проектов медицинского спрямования. Показаны разные человеческие дефекты, половые органы, без какой-либо цензуры. И скажите, не аморально ли это? Как вы к этому относитесь? Спасибо. Питання до психолога, я думаю, етичність, знову ж таки, з точки зору психології. Ну, для меня это большое открытие, что показывают действительно какие-то органы и то, что недоступно, потому что все-таки на самом деле цензура должна это в любом случае, ну, как минимум контролировать. Она есть, эта цензура, и все должно быть достаточно завуалировано. Я категорически отношусь ко всему, что не имеет
границы рамок, то есть или наоборот, это либо так, либо категорично. То есть у нас сначала было все закрыто, было не разрешено, потом в какой-то раз, в какой-то момент, 90-е годы, бах, и все теперь разрешило, давайте жить по-новому. Любые крайности, они никогда не приводили ни к чему достаточно положительному. Поэтому, ну, насколько я понимаю, цензура, ну, в любом случае она должна быть. И, насколько я понимаю, это даже уголовно наказуемое, потому что это может и статья, это очень печально на самом деле. Дякую, пані Тетяно. І, будь ласка, ми повертаємось до питання з приводу фінансів. С приводу финансов я могу сказать однозначно, что если говорить о шоу американского формата, то человека, которого приглашают в передачу, в программу, он заключает в этом случае контракт. И этот контракт обуславливает либо его изменения в процессе, плюс компенсацию, плюс дальнейшее постобслуживание. То есть в Америке это человеку платят, ему дают гонорар, компенсацию за то, что он будет участвовать в данном проекте. Поэтому этот человек в любом случае должен получить материальное благо, либо обслуживание дальнейшее, потому что это все-таки это медицина, никуда от этого не денешься. Правда, Эльвир? Вот. А как происходит это у нас, к сожалению, я не могу сказать, очень в этом сомневаюсь, что действительно это настолько законодательно застраховано, так как застраховано в европейских странах и в Америке. Дякуємо. Ще, можливо, Максим? У мене є тоді одне питання уточнююче. Ви впевнені, що там це в Європі, в Америці це аж на законодавчому рівні так все застосовано? Я точно знаю, що в Америці законодательно це обусловлено, тому що були, якщо ви знаєте, в Америці прецедентне право, ви юристи, да? Тобто були случаї, коли у чоловіка була ситуація, от така, виносився закон в штаті, що якщо ви берете чоловіка там в проєкт, або в таку, там, или, не дай бог, экспериментальный какой-то метод, или, то вы обязаны его со всех сторон, ну, как минимум, защитить. Поэтому в Европе не уверена, а в Америке законодательно люди эти защищены, они имеют финансовую защищенность, потому что им оплачивают услугу, с помощью которой продают сам проект. Да, то есть вот проект, который идет на экране. Дякую, пані Тетяно. Ліцеїста, є ще що додати? Але все ж, у нас в Україні також, я думаю, що люди, коли йдуть на такого роду реаліті-шоу, вони заповнюють контракт. І я думаю, що 100%, що там вказують, наприклад, що реабілітаційні якісь процедури там оплачуються або не оплачуються. Тобто людина, вона ж знає, на що вона йде. Тобто вона може погодитись, може не погодитись. Ну, она, естественно, должна понимать, на какие, как минимум, знаете, это как в медицине, так и в юриспруденции, да, когда мы приходим к доктору опосля, или к юристу приходим уже опосля, когда случилась ситуация, да, поэтому во всех цивилизованных странах есть так называемое обслуживание. Мы берем контракт, и мы идем к специалисту. Нам будут делать такую процедуру. Мы, естественно, идем сначала к доктору и спрашиваем: Эльвира, я могу это сделать или не могу, да? Ну, везде написано, проконсультируйтесь с врачом, да, любую бумажку мы берем, любую таблетку, любую микстуру, нам нужна профессиональная консультация. И, естественно, ответственность лежит на человеке, который идет на вот эту договоренность, идет на вот эти условия. Ждать от кого-то, что за нашу жизнь ответственность возьмет кто-то другой на себя, ну, как минимум, это безответственно, это малодушие. Поэтому в контракте должно, по идее, все быть описано. Описано ли там? Ну, к сожалению, мы уже тут 100% не можем сказать. Дякую. Пані Ельвіро, скажи, будь ласка, лікарі, от коли люди звертаються до них і кажуть, потрібно воно мені чи ні? Коли лікар говорить, так, насправді, вам було дуже доречно зробити ту чи іншу процедуру, він говорить це щиро, чи, можливо, він таким чином намагається заробити? Ну, это зависит от врача, прежде всего. То есть здесь, понимаете, палка о двух концах, да? То есть есть метод, а уже как кто им пользуется, это уже личное дело специалистам. Конечно, мы стремимся, есть некоторые продукты, которыми мы стремимся вернуть гармонию лицу.
которые есть некоторые специалисты, которые действительно хотят заработать или идут на поводу пациентов, они делают, ну, по сути, уродуют людей, да, там гипер какие-то скулы или гипергубы. То есть я против такого. Ліцеїсти, а як ви вважаєте? Наживаються лікарі на цьому? Ну, я вважаю, що тут не можна точно сказати, наживаються чи ні. Це все, на мою думку, залежить від певного лікаря. Але все ж, людина ж сама приходить до лікаря і говорить, я хочу там збільшити, наприклад, губи там до такого розміру. І якщо вона захоче це зробити, то не думаю, що лікар може якось остаточно сказати, ні, я не буду вам цього робити. Тим паче, це платно. Наскільки я розумію, це платно? Да, якщо це платна операція, то як, якщо вам дають за це кошти і ви кажете, ось я хочу це зробити. Лікар ж вам не може сказати, я не хочу вам цього робити, тому що це мої моральні принципи, і я, ну, цьому не відповідають. Я повністю згоден. У нас завжди, от ми коли обговорюємо останні дві передачі, ну, завжди ми це все переносимо, це питання в площину, а от чи морально це, а чи можна це, а чи правильно це, а чи наживаються, і надо, чи потрібно це заборонити, а чи можна так робити, а чи не можна так робити. А мені здається, це все треба переносити в плоскість, в площину самої якби людини. Людина сама вирішує, вона приходить і каже, я собі хочу щось зробити, таке-то, таке-то. І все, це її проблеми, вона сама за це все несе відповідальність. Звісно, на законодавчому рівні, ну, повинні бути якісь певні обмеження для лікарів, щоб вони не зловживали цим всім. Але людина сама вирішує, точно так же, як і на шоу, людина підписує контракт. І проконсультувалась вона з юристом чи не проконсультувалась вона з юристом, це її особисті проблеми. Вона контракт підписала, вона його підписала. І це вже вона за це все несе відповідальність. А не повинні ми тут обговорювати, чи потрібно це заборонити, тому що людину обманюють. Людина сама винна, що її обманюють. А щодо моральності саме на телебаченні, то я теж не розумію, як там не може бути цензури, тому що це, як мінімум, це порушення закону. Але ж якщо лікар, солідарна людина, вона знає, що може це зашкодити пацієнту, то навіщо це робити? Лікар, він, лікар – це робота. Він, ну, на мою думку особисто, він, ну, на цій роботі заробляє кошти. Якщо до нього приходить пацієнт і каже, я хочу це зробити, він не може йому відмовити через свої якісь моральні принципи. Ні, він може відмовити, це також, я прав, він не зобов'язаний, якщо, ну, я ж, це ж все приватно, так, це ж не держава там пластичні операції робить. Це теж його діло, це, якщо він пластичний керівник, він сам, ну, якби вибирає собі, може там вибрати пацієнтів. Але чи правильно, чи ні, ну, це вже йому особисто вирішувати. Пані Ельвіро, прокоментуйте думку Максима. Ну, вы знаете, действительно, большинство все-таки врачей этичны, и они отговаривают, если приходит пациент с какими-то вычурными такими идеями, и скорее мы направим к психологу, потому что бывает, что это, ну, проблема совершенно не эстетиста и не хирурга, вот, а человеку, может быть, психологическая помощь нужна. Если он хочет вот каким-то таким путем решить личные проблемы и сделать из себя что-то такое. Пані Ельвіро, а скажіть, будь ласка, чи можна збільшити губи, там, якось скули натягнути чи зробити гарнішу шкіру без хірургічного втручання? Тобто не за допомогою пластичних операцій, може за якоїсь народної медицини, чи існує таке? Вы знаете, это очень хороший вопрос. Ну, наверное, я не знаю таких каких-то радикальных методов в народной медицине, которые могут сделать. Конечно же, мы используем, прежде чем прибегать к чему-то такому кардинальному, массажи советуем, использовать физиотерапию, миостимуляцию, то есть посыл импульса электрического на мышцу для того, чтобы она получила тонус и поднялась. Но это не будет увеличение как таковое скул. Насчет губ существуют различные маски, сыворотки для губ, которые визуально делают немножко их пухлее. Но опять же, это будет временный эффект, и это не будет визуально казаться, что вы что-то поменяли. Просто будет ухоженное, красивое лицо. Не варто поспішати до хірурга, можна все це зробити бабусиними методами. А особисто мені ще цікаво, якщо вже людина лягла під хірургічний ніж і вже збільшила собі ці губи, чи потрібно буде через час якийсь певний знову робити подібну процедуру? Чи це все? От зробила і все, на все життя, більше не хвилюєшся про свої губи?
Насколько систематично повторяют? Да, відбувається. Ви знаєте, є просто різні матеріали, которыми действительно увеличивают губы. Как правило, при пластической операции берут аутожир и формируют губы с помощью собственного жира. Еще используют материалы гиалуроновой кислоты. Но это все биодеградируемые продукты, которые со временем расщепляются. Этот процесс происходит где-то приблизительно за 6-12 месяцев. Но раньше использовали силиконы, полиакриламидные гели, которые постоянные. Это вредные продукты, которые потом обрастали соединительной тканью и получалась асимметрия на лице. И их только вот как с помощью хирургии убрать никак нельзя было. Их сейчас запретили к использованию. Поэтому использую только временно стоящие продукты, которые я уже назвала. То есть через время, если пациент того желает, это нужно повторять. Дякую вам, пані Ельвіро. Вероніко, я знаю, тобі є що додати? Насамперед, я хотіла про інше спитати. Існує така наука, як фізіогноміка, яка вивчає залежність рис характеру від рис обличчя. Хотілося б дізнатися, а чи можуть змінитися якісь моральні якості, якщо змінити обличчя або просто зовнішність? Цікаве питання. Вы знаете, я не думаю, потому что все-таки это генетически закладывается в нас. Но если теоретически порассуждать, приходит пациент с очень узкими губами, и они ему очень не нравятся, то вернуть размер гармоничный его лицу, я думаю, если девушка будет на себя смотреть в зеркало и радоваться, это будет поднимать ей настроение, она станет добрее. Пані Тетяно, а як ви, ну, яка ваша думка з приводу цього питання? Чи впливає якось зовнішнє на характер? Я бы сказала, что характер влияет на внешность, потому что и стиль, и ваша красота, ваша ухоженность, ваше обаяние – это не работа косметолога, эстетического хирурга или-или-или. Наоборот, то есть вы идете к косметологу, потому что вы идете к хирургу, ложитесь под нож, потому что это какие-то ваши особенности. Это ситуация в вас самих. То же самое, человек худой или полный, тоже в зависимости не от того, как мы говорим, вот у меня там такой метаболизм, да, или у меня там предрасположенность. Это опять же ситуация с нашими особенностями, с нашими чертами характера. Если мы возьмем пластических хирургов, есть такой знаменитый господин Максвелл, у него бешеная, просто огромная клиника, он очень знаменит в Америке. И он, когда только начинал, он своим администраторам предлагал после периода реабилитации звонить своим клиенткам и спрашивать, ну вы собой довольны? То есть для него было важно, вот после пластических операций, как женщина приходит в себя, она видит уже другое абсолютно лицо, она видит другую личность, как она к себе относится. И самое страшное, что до 90% этих клиенток были недовольны собой точно так же, как до пластической операции. То есть ситуация, она, вы понимаете, да, мы, нам нравится, когда мы выглядим хорошо. Мы можем быть веселее, добрее, да, как Эльвира говорит, это нужно за собой ухаживать, нужно любить свое тело точно так же, как любить свой дух и свой характер. Но наша внешность зависит от того, что происходит у нас внутри. От того, какой у нас характер. Если на вас одето счастливое лицо, вы всегда красивы. И тогда вам легче за собой ухаживать, вы довольны собой, вы довольны своими достижениями. И осталось только пойти специалисту, который это отточит и сделает, действительно превратит вас в вот какие-то моменты в изюминку. Я не говорю про нож, если нужно уже радикальные меры, то тогда, ну, соответственно, они, ну, раз нужны, значит нужны. Пані Тетяно, дозвольте, я вас процитую, і знову ж таки, якщо у вас щасливе обличчя, то ви вже красива людина. Ліцеїсте, ви ще не маєте спеціальної освіти, у вас ще немає величезного життєвого досвіду, але як ви вважаєте, можна зробити людину красивою без хірургічного втручання?
На мою думку, звичайно, можна зробити людину красивою без хірургічного втручання, оскільки ми самі на якомусь психологічному рівні вирішуємо, красиві ми чи ні. Якщо ми любимо себе такими, якими ми є, то ми будемо себе любити, там, можливо, з не дуже рівним носом чи не дуже красивими очима. Я вважаю, що це все психологічно. Тобто це залежить від кожного з нас. І не обов'язково одразу ж іти до хірурга, якщо це немає особливої потреби. Ну, це моя думка. Цікава думка, дякую. Хто ще хоче щось додати? Макс? Я взагалі трошки вважаю, що питання неправильно поставлено. Як можна зробити людину красивою? Людина, вона або сама красива, або вона не красива. А хірургічне втручання, ну це вже трошки різні речі. Як одна людина може зробити іншу красивою без хірургічного втручання? Вона може зробити її щасливою. Вона може її зробити щасливою, так, але ну, красивою це трошки, ну, мені здається, неправильно. Кожного своя думка, хто ще хоче. Хочу додати, що краса – це поняття таке відносне. Ти вважаєш, що хтось певний красивий, а хтось інший вважає, що ця людина некрасива. Тому я вважаю, що це не дуже коректно звучить. Справа смаку. Я, наприклад, вважаю те, що людину ніхто не може зробити красивою, як і зовні, ну, крім пластики, ну, як би сказати, людина може зробити красивою лише сама себе. Тобто, якщо людина розвивається духовно, розумово, вона зразу всі недоліки, які видно, вони якби зникають. І людина стає красивою не тільки якби в душі, внутрі, а також і ззовні, і виглядає вже по-іншому. І з такою людиною цікаво. Тобто, найголовніше – це така, яка людина всередині. Роніко? Я хотіла сказати, що люди, які мають якісь зовнішні недоліки, вони намагаються якби ці недоліки якби компенсувати інтелектуальним рівнем своїм, розвиваючи якісь свої таланти. Тобто це добре. Я повністю погоджуюсь з ліцеїстами, але скажіть, будь ласка, ми живемо навіть не в 19 столітті, а в 21-му. І, звичайно, безліч міфів про зовнішність, але скажіть, чи якщо ви бачите зовнішність, да, людини, чи, і що вона якось, ну, відштовхує трохи, ну, знаєте, неприємна зовнішність, то чи захочете ви дізнатися, яка вона всередині? Ви так говорите, що головне там інтелект, головне там духовність. Я повністю погоджуюсь. Але як ви, ну, мені здається, от, да, встрічають по одежці, проважають по уму, ну, я думаю, що зовнішність це також дуже важливо. Макс? Я частково згоден, так, бо багато людей спочатку, от, якщо ти йдеш і бачиш на вулиці стоїть там гарна дівчина чи гарний хлопець, ти, звичайно, зацікавишся. Якщо буде там, наприклад, ну, така собі скромна дівчина, то ти також, ну, не підійдеш. Тобто, ну, але я думаю, те, що на планеті живе більше 7 мільярдів людей, і з них половина чоловіки, і якщо буде стояти якась дівчина, то вона хоч одному комусь підійде і сподобається. Дякую, Максима. Ми обговорили різні точки зору з даного питання, але давайте не забувати про те, що усе це і справді візнімається і транслюється на вітчизняних екранах, начебто із благодійною ціллю, але є й інша сторона таких шоу. Адже вони, можна сказати, наживаються на тому, що люди переглядаються. Пані Тетяно, чи можна назвати ці шоу благодійними? А они точно себя позиционируют как благодійні шоу? Вони позиціонують себе як ми тут для того, щоб допомогти людям. Ну, скорее всего, они действительно помогают людям, потому что последнюю передачу, которую я видела как раз в отношении внешности, где были реальные дефекты, абсолютно реальные дефекты, и это шоу показывает, что в принципе определенными манипуляциями с помощью докторов, с помощью специалистов эти дефекты нужно убрать. И мне очень нравится, что в момент этого шоу с этими ребятами работают специалисты, психологическая служба, которая показывает, что причина в том, что у тебя сложности в жизни, как раз не дефекты, а то, как ты к себе относишься. То есть человек считает, что к нему относятся плохо, потому что у него есть дефект. А к нему относятся именно таким образом, потому что он себя не любит и не уважает. Если мы возьмем практически всех гениальных личностей, начиная от Черчилля, заканчивая
Но Челентано, наверное, тоже гениальная личность как актер. Мы однозначно не скажем, что они красивы, правда? Но это бешеная энергия, положительная энергия, это невероятная привлекательность, это обаяние, это харизма, это все, что так нас тянет к людям. Поэтому здесь эти шоу скорее показывают, что изменить, исправить можно очень многое. И это можно исправить, но первичным является то, как ты к себе относишься. Гордишься ли ты собой? Доволен ли ты собой? Сначала нужно, грубо говоря, промыть все, что происходит в нашей голове, а потом дальше заниматься внешностью. Дякую, пані. Обычно происходит наоборот. Зрозуміло, але все ж таки добре діло краще робити тихо. Телебачення, мораль, етикет, людська краса людської душі – комбіновані чи це речі? Ліцеїсти, як ви гадаєте, можливо поєднати усе це в одне ціле? Хвилина. Хтось хоче відповісти? Вероніку? Макс? Я думаю, що поєднати мораль, етичність і телебачення? Так. Ну, я не дуже впевнений, що можна це поєднати, чи взагалі це варто поєднувати. Телебачення – це така штука, багато дуже каналів, багато чого на ньому транслюють. І якщо ти щось вважаєш неетичним, то його не дивишся. А якби поєднати це все, ну, не знаю. Макс? Ну, ось я, наприклад, також частково згоден з колегою, те, що людина іноді, от, якщо дуже гарна людина, вона виступає, ефіри, там, заняття, публічна людина, вона трошечки, майже всі люди зазнаються. І тобто вже дивляться не так на інших людей. І така якась гордість, така планка, як я досягнув такої мети своєї, все, я найкращий. Це залежить, чи можна поєднати, це залежить від самої людини. Якщо людина знала і щастя, і тяжкі хвилини, то я думаю, що їй це буде не дуже складно. Дякую, ліцеїсти. Отож, сьогодні ми провели актуальну та дуже цікаву бесіду, з якою можна зробити багато висновків. Ми знаємо, що дехто залишиться при своїй початковій думці, але сподіваємося, що багато людей зроблять для себе висновки. Давайте послухаємо думку малечі на рахунок краси. Устами младенца глаголіт істина. Діти, як ніхто, говорить щиро та відверто. Що вони скажуть нам про красу сьогодні? Що в людині говорить? Душа. Чому душа? Бо в душі є добро, світло, нема зла. Душа – це коли людина завжди творить добро, ніколи не злиться і всім допомагає. Це називається душа. Душа людини – це коли душа добра, коли в ній є добро, немає зла. Людина може порадувати когось. Внутрішня краса. Це на саме главне. А як ти визначаєш, яка людина в душі? Визначаю. Красота – це там пустяки якісь, а коли людині щось є, це важливіше. Бути зло і добро одночасно. Я визначаю, як вона відноситься до людей, як вона веде себе з людьми. Те, як вона говорить. Краса людини бере коріння із її душі. Дякуємо, що були з нами. Це було ток-шоу «Ліцеїст» і я його ведуча Адаліна Сисак. Зустрінемося наступної середи.